Та хоча чого мовчати? Марно. Марно. Все це марно. Вся історія шестирічної давності по сьогодні, вона доводить до такого одного висновку, що жодне людське життя, в принципі, не вартує країни, яка міняється на гірше. От 6 років – це відстань, яку можна використати для того, щоб подивитися, в яку сторону. Це ж просто побачити. Це вперед, це в краще, чи це все ж таки в гірше? Ми є країна, яка ніколи не втратить шансу втратити шанс. І це відчуття мене переслідує, я не сію мінор, я просто ділюся з тим, що, власне, вся історія оцього постмайданного, поствоєнного і воєнного періоду України, вона ставить, ця історія ставить просте питання. Що ми за люди такі? От, власне кажучи, і все. Ця війна поставила питання Руба. Яким є цей народ? Наш народ. Чи він є той, який заслуговує на українське майбутнє? Чи він є той, який заслуговує на малоросійське майбутнє? Ось і все. Все те, що крутиться, бурлить, це все є варіанти відповіді на це питання. Яким є наш народ? Що це за люди такі? Майдан дорівнює війна. Оцю, цей знак рівності поставив ворог. І, ви знаєте, це дуже дивно прозвучить, але якщо зовсім з іншого подивитися ракурсу на це, то, ви знаєте, а так і є. Я Майдан і Революцію Гідності, все те, що було 6 років тому, почалося і триває досі, я сприймаю як одну з фаз однієї і тієї самої визвольної війни від Росії. І от ця війна триває вже 6 років. Резюме яке? Дуже багато чого доброго з'явилося в нас після 6 років. Дуже багато чого доброго, чого я раніше справді не бачу. Так само і багато поганого з'явилося. І були ті, які крали на війні, і це не є якісь там передвиборчі слогани. Реально, люди, які заробляли на війні, є люди, яким це все в одному місці. Еміграція процвітає. З цієї країни хочуть утекти, а не в ній жити. Це по факту, так? І ми фактично на 6-му році приходимо до такого терміну, який я називаю контрреволюція. Контрреволюція – це, власне, покарання за недореволюцію.